Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про сонячну станцію, яка з'явиться на Криворіжжі. Як Британія допоможе з енергетикою? Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії партнер проєкту «Стійкість критичної енергії для України» Олексій Ангурець, партнерка проєкту «Стійкість критичної енергії для України» Ольга Мічолот та менеджер проєкту Владислав Шевченко. Вітаю вас. Добрий день. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, що в його основі? Це доволі важливий проєкт і для України, і для Дніпропетровщини. І його особливістю є те, що це частина значної широкої програми підтримки Великої Британії для України. І Дніпропетровщина змогла стати однією із 13, це один із 13 проєктів, які реалізуються в Україні. І саме ми стали номінантами, переможцями одного з них. Загалом, якщо казати про цей проєкт, то це, з одного боку, це технічна допомога, тобто встановлення потужностей відновлюваної енергетики сонця. З іншого боку, це приклад і розвиток інноваційного вирішення енергетичних проблем. За рахунок наших партнерів, ми розуміємо, що Британія – один із важливих і в деяких напрямках навіть, можна сказати, головних партнерів України. І турбуючись про наше майбутнє, про ситуацію, критичну ситуацію в енергетиці, яка є наразі в зв'язку з війною, ми всі є свідками цього, це є один із кроків до вирішення цих питань і впровадження не просто технічних, скажімо так. Питання не в тому, що це буде встановлено просто електростанція, ще одна сонячна, про це детальніше мої колеги скажуть, а що будуть відтестовані саме інноваційні методи і паралельно ще громадська складова цього проєкту, за який буде опікуватися якраз громадська організація, наша громадська організація, це соціальні моменти, співпраця з громадою, з керівництвом громади, з мешканцями, щоб визначитися із ситуацією, з критичною, чим це допоможе громаді, оцінити не тільки технічний, скажімо так, вплив цього проєкту, але і соціальний, і екологічний вплив. Для того, щоб, як ми це бачимо, це перший крок у більш подальшій системній роботі з нашими британськими партнерами. Дякую. Пані Ольго, як же виникла ідея впровадження цього проєкту, що передувало цьому, яка передісторія, будь ласка? Доброго дня. Наша компанія вже працює багато років на ринку, і ми, коли почалася війна, ми розуміли, що будуть бомбити. Ми це розуміли. І тому ми шукали, яким чином ми можемо допомогти людям, яким чином ми можемо допомогти громадам пережити цю війну. Тому ми почали шукати проєкти, які могли би надати нам допомогу для того, щоб працювати з громадами, для того, щоб працювати для людей, щоб люди не від'їжджали, щоб люди залишалися, щоб вони не від'їжджали з України. Бо енергетика – це дуже-дуже важливо. Тому ми знайшли таку можливість, ми знайшли UK Innovation Fund, який погодився працювати з нами, і ми зробили цю програму разом з громадською організацією «Зелений світ», а також з нашими партнерами з Великобританії. У нас є два партнери з Великобританії ще. І ми будемо втілювати поки що маленький проєкт на 100 кВт, але потім ми будемо втілювати набагато більше проєктів. Чому виникла ця ідея, скажімо, зробити цей проєкт? Ну, ми спеціалізуємось, наша компанія спеціалізується на сонячній енергетиці, ми вже працюємо, вже 14-й рік в цьому. І ми розуміли, що стан української об'єднаної системи енергопостачання йде далі, буде погіршуватися. І якщо ми пройшли зиму, 23-24 рік з 15-16 гігаватів потужності, то на квітень в нас було 10 гігаватів потужності. Зараз, я не знаю, може 8 гігаватів потужності. І це все через те, що в нас централізована система. Якщо бомблять великий вузол, то тоді енергія не постачається. І ми думаємо, що в Україні треба просто подумати, як працювати над
новим баченням енергетики. В нас ще працює радянська система, яка була ще побудована з 1930 року, централізована система. Але, може, треба подивитися і подумати, як іти до децентралізації, до децентралізованої системи і до розподільчої генерації. Тому що вразити розподільчу генерацію – це, ну, скажімо, не таке просте, це не так просто. Ось так ми дійшли до цього, щоб зробити цей проєкт. А от чому саме Криворіжжя обрали, адже Дніпропетровщина насичена так багатьма областями, районами? Я тут додам, і взагалом ми доволі багато працюємо зараз із громадами в різних проєктах. І з одного боку на цьому етапі дуже важливо, ну більш-менш розуміємо, яка ситуація. На цьому етапі дуже важливо зворотній зв'язок, тобто знайти місця, знайти громади, знайти тих людей, яким це з одного боку дуже, ну, дійсно потрібно зараз, і ті, які можуть в будь-якому проєкті, є, умовно кажучи, та частина, за яку відповідає кожна із сторін. В тому числі і громада також для того, щоб побудувати станцію, реалізувати цей проєкт, також має зробити певні кроки свої адміністративні, там, скажімо так, бюрократичні, але це потрібно. Тобто відбиралися, перш за все, громади, які були готові. І ось Вакулівська громада, там ми це будемо робити, Криворізький район, вона відповідала тим попереднім умовам, і ми почали з ними працювати. Заявила про готовність. Дякую. Пане Владиславе, де ж саме буде побудована сонячна станція? Розкажіть, будь ласка, яку воно матиме потужність, які технічні аспекти? Ну, сонячна станція буде побудована, вже як сказав Олексій, в Вакулівській громаді, це Криворізький район. Потужність станції буде, електрична потужність, 100 кВт. По фотополю вона матиме трішки більше потужності і ще матиме накопичувач об'ємом 100 кВт-годин. Це дозволить громаді бути більш-менш автономною в режимі відключення електроенергії, коли з мережі у нас не поступає електроенергія для критично важливих для громади підприємств, ну не підприємств, а установ. Наразі ми розраховуємо, що зможемо заживити дитячий будинок та амбулаторію в громаді. Це дозволить їм працювати, скажімо так, в режимі острову, коли повністю не буде електроенергії в мережі. Скільки так часу вона зможе працювати, наскільки її вистачить? Ну, це все залежить від споживачів, які будуть в цих установах, тому ми будемо розраховувати як на найбільший термін, тому що треба забезпечити функціонування цих установ в разі відключення, там зимний період, треба буде їм трішки більше мати часу автономності. Тому що ми можемо розрядити накопичувачі там за пару годин, але ми будемо орієнтуватися десь там, щоб автономно вона працювала годин 20. Тобто добу, в принципі, ну, до доби, такий час, в середньому можна протриматись. Амбулаторія буде заживлена і ще що? І дитячий будинок. І дитячий будинок. Да. Ну, попередньо ми так розраховуємо потужні станції. Угу. Нещодавно у Києві відбулася презентація проєкту. Будь ласка, розкажіть про це, як все пройшло і хто був на цьому присутній. Можливо, почнеш, Ольга. Домовилась. Ми були також присутні, був присутній Девід Камерон, посольство Британії, Великобританії, а також були присутні люди, які будуть робити проєкти для України, які отримали фінансування, щоб робити енергетичну інфраструктуру, щоб допомагати людям. Нам дуже сподобалось, як нас приймали, і ми розуміємо, що ми зможемо зробити більше проєктів разом. Тому що британська сторона і Девід Камерон також про це казав, що вони будуть допомагати, якщо це зараз треба, і нам в Україну буде йти допомога. Я ще додам, щоб було розуміння рівня зацікавленості, рівня, скажімо так, уваги. Був також міністр енергетики пан Галущенко, тобто можна сказати, що перші відповідальні особи, і це показує і рівень важливості таких проєктів, і перспективи. Ми вбачаємо на цьому, що
це такий стартовий майданчик для подальшого саме енергетичної співпраці з Британією. І сама презентація, вона була в доволі в неформальній такій формі, було презентовано проєкти, було декілька слів про них сказано, а потім це головна частина була взагалі неформальне спілкування. Тобто це майданчик для того, щоб зустрілися партнери з різних проєктів. Тобто загалом, якщо в Україні це 13 проєктів, то десь, умовно кажучи, там представники 50-60 партнерів різних зустрілися, змогли хто познайомитися, хто зустріти старих знайомих і оновити якісь зв'язки. Тобто це було дуже корисно, не просто формальна зустріч, на якому там було оприлюднено початок, а вже практична, ну, практична по суті справи, практичний майданчик для спілкування. От дивлячись на неформальність так зустрічі, що, зокрема, говорить про Україну, нашу ситуацію міністр закордонних справ Британії, що він вам взагалі говорив, можливо, якимись ще планами, конкретними діями ділився задля вирішення проблемних ситуацій? Ну, по-перше, і головне, він підтвердив позицію Великої Британії щодо підтримки України, щодо партнерства і не тільки, скажімо так, короткострокового. Ми розуміємо і бачимо всі останні заходи і ініціативи взагалі Британії, вони показують намір, намагання і готовність співпраці, як то кажуть, вдовгу зараз. Тобто це не просто вирішення локальних проблематик тут і зараз, а вибудовування стратегії партнерства. І Велика Британія, хоча вона зараз і не є частиною Європейського співтовариства, вона є доволі важливим і значним партнером для України. Вона є для нас партнером і у військовій площині. Ми розуміємо, ми бачимо, ми чуємо про ту допомогу і найбільш, так би мовити, радикальну підтримку і радикальні засоби і використання зброї від них ми чуємо перш за все. І з іншого боку, гуманітарна, енергетична. Тобто в цьому вбачається значна перспективність взагалі роботи з Британією. І пан Девід ще раз підтвердив готовність. І це практично ми бачимо якраз на таких проєктах. Дякую. Пане Владиславе, на якому етапі зараз реалізація проєкту? Ну, ми вже на етапі фіналізації технічного рішення. Наразі чекаємо від наших британських партнерів допрацювання там самого програмного комплексу для цієї станції, тому що в цій станції велика складова – це саме система управління електроенергією в накопичувачах. Вона є інновацією в цьому проєкті. І наразі британський партнер наш фіналізує цей софт. Ми його отримуємо, я думаю, там навесні 25-го року, і тоді вже почнемо тестування, тому що це трішки такий не швидкий процес, не швидке рішення, тому що ми маємо інноваційну складову в цьому проєкті. Тому, в принципі... А от саме на інновації акцентуйте увагу, будь ласка, що саме це відмінно буде від тих станцій, до яких звикли люди вживати, бачите? Сама інновація – це ефективне керування енергії, яка знаходиться в накопичувачі. Накопичувач – це літій-желізо-фосфатний акумулятор. Він може заряджатися, розряджатися в мережу, але ми хочемо досягнути більш ефективного використання цієї енергії з накопичувача, щоб вона не йшла, коли вона не потрібна, а йшла, коли, скажімо так, потрібно. Це така банальна наша візія цього проєкту, але вона така доволі складова, вагова в цьому проєкті, щоб досягнути великого часу по автономності. А пані Оля, хотіла щось додати, так? Так, хотіла додати, що це буде енергоменеджмент цієї системи, і це буде така важлива складова. І на що хочу наголосити, треба, щоб інвертори, енергоменеджмент, був виробництво європейського, українського, щоб нас, знаєте, не відключили, коли потрібно. Так, коли це комусь буде. От на цьому я хотіла наголосити. І для нас це дуже важливо, що продукт, який виробляється, він зараз виробляється в Великій Британії, і ми будемо його тестувати в Польщі на проєкті. Тому що зараз наші спеціалісти не можуть виїхати з України з певних причин, ви знаєте ці причини. Тому для нас дуже важливо мати розробку, яка буде європейською розробкою.
А от взимку хочу запитати, чи вистачатиме заряду на повноцінне забезпечення світла в амбулаторії, дитячому будинку, і чи це буде менший просто термін, менший час, тривалість? Ну, ми все-таки розраховуємо, що в мережі хоч якась буде електроенергія, тому що взимку сонячна станція, ми всі знаємо, менш продуктивна, продуктивна на вже весняний, літній період і осінній. Ми розраховуємо, що станція буде, сама установка буде ефективно заряджатися з мережі, коли в мережі буде доступна електроенергія, і в режимі відключення від центральної мережі, коли у нас буде вільне відключення або якісь аварійні, установка зможе живити, установується дитячий будинок і амбулаторію. Вона буде працювати і взимку, але ну, буде більше споживати з мережі, буде більш тяжко. Продуктивність да, трошки да, менше. Залежно буде більше від централізованої мережі української. Що наразі потрібно для побудови станції, які етапи відбуваються? Навесні Владислав зазначив, що буде щось, от просто про етапи, про терміни, щоб люди розуміли, коли саме можна буде очікувати. Розкажіть, будь ласка. Ми вже підготувалися до проєкту, ми подивилися, яке обладнання треба на цей проєкт. Зараз ми будемо його завозити в Україну, і ми хочемо, щоб у третьому кварталі воно вже було поставлено в громаді. Тому що взимку ми хочемо зробити це до зими, щоб людям була критична інфраструктура зроблена, щоб в них не було відключень нарешті в дитячому садочку та амбулаторії. Тому для нас це важливо зробити це в наступні 3 місяці. Я ще додам для загального розуміння, тому що сказала, що ж буде софт, тобто частина програмна навесні, а буде восени. Це, ну, по-перше, як сказала Ольга, важливо і є вже можливість встановити саму станцію в цьому році, це буде робитися. А ось інноваційна частина, ну, сумовно кажучи, щоб, як ми розуміємо, такий термін «розумний будинок», якщо там загально, грубо казати, то це оптимізація з точки зору розумного будинку. Оце ця нова технологія буде ще тестуватися і буде потім додано. Тобто станція вже зможе певним чином працювати вже наприкінці цього року, але частина саме додаткова інноваційна буде додана в наступному році і протестована вже після того, як буде відтестована в Польщі і вже як готовий продукт, щоб швидше, тому що ну, є проблема в тому, що і не завжди британські партнери можуть через безпекову ситуацію бути в Україні. Тому вони будуть приймати участь на тестуванні в Польщі, а потім готовий продукт буде вже просто встановлено, скажімо так, доінстальовано в станцію, і таким чином вона буде вже завершена. Від самої громади щось треба для реалізації цього проєкту, і, можливо, якось це стосується і населення, можливо, якісь зауваження, рекомендації є, чи це взагалі буде ну, без людей? Ну, безумовно, це важливо, тому що починаючи взагалі від потреби і необхідності, потім документальна частина, тобто, якщо, ну, зараз скажу загалом по цій ситуації, якщо для станції потрібна, наприклад, земля, якщо на землі встановлюється, то це безумовно рішення і виділення землі саме громадою. Тобто, це ніхто не може використати землю громади, або навіть, якщо це накришна станція, то майно громади без залучення, без доброї волі і згоди, безумовно. Тому ця частина необхідна, і в цьому є, ну, є розуміння, є нормальна співпраця з громадою. Були технічні певні моменти, які призвели до певної там модифікації, тому що ну, шукаємо спільно, як це краще зробити, ефективніше і легше для громади, і для встановлення. Але в будь-якому разі зацікавленість саме місцевих людей, чи місцевої громади дуже важливо. Як вже Ольга відмічала, що тут питання енергетики – це питання виживання ще через взагалі бажання людей залишатися в громаді. А це є проблемою, особливо в прифронтових громадах. Дніпропетровщина не так сильно зараз, слава Богу, не є там прям прифронтовими громадами, але в той же час. Відключення енергетики, те, що необхідність забезпечення, люди йдуть воювати, тобто зменшується кількість зазвичай чоловічого населення. Люди виїжджають через обстріли, це доволі сильно впливає на ситуацію демографічну в громаді і взагалі на соціальний аспект. І принаймні, коли можна забезпечити енергетичну громаду, це значний такий плюс, так би мовити, в тому, щоб люди залишалися або поверталися в громаду. І, ну, і таким чином для тимчасово
приміщених осіб, це також. Ще останній один момент важливий забув, це частина проєкту, це ще тренінги енергетичні. Окрім встановлення, суто встановлення станції, буде проведена ще низка енергетичних тренінгів з фокусом якраз перш за все для людей, які для ветеранів, якщо ну, певна частина ветеранів або військовослужбовців, які можуть, для тимчасово переміщених осіб, ну і також є бажання залучати там, де буде бажання жінок. І це буде тренінг, який надасть знання, як використовувати таке обладнання і базові енергетичні знання, що також важливо в нашому стані для Дніпропетровщини зараз. Дякую. З нетерпінням чекатимемо на реалізацію проєкту, впевнені, Криворіжжя вже в гострому такому очікуванні, адже це дійсно може вирішити певну проблему, яка існує зараз в енергетиці. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про сонячну станцію, яка з'явиться на Криворіжжі, як Британія допоможе з енергетикою. В гостях нашої студії були партнер проєкту «Стійкість критичної енергії для України» Олексій Ангурець, партнерка цього проєкту Ольга Мічелот та менеджер проєкту Владислав Шевченко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.